П'ята книга псалмів. Псалом 123. Молитва в час нещастя. Пісня паломників Давида. До тебе підношу мої очі, до тебе, що на небесах перебуваєш. Як очі слуг дивляться на руки господарів своїх, і очі слугині на руку господині своєї, так наші очі споглядають на Господа Бога нашого, аж доки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надмірно ми зазнали зневаги. Вже надто душа наша наситилася насмішками та приниженнями гордих. Коментар до 123-го псалма. Псалом 123-й є четвертою піснею паломників, написаною за допомогою жанру особистого, перша, друга стрічка, та спільного благання, друга Б, четверта стрічка, що характеризується простотою стилю та внутрішньою красою, тому його потрібно розглядати саме в цьому переплетінні характеристик. Псалом є єдиним у групі, що звертається безпосередньо до Бога, тому його спів є одночасно молитвою. Псалом складається з двох частин, першою з яких є вираз довіри, перша-друга стрічка, а другою – благання, третя-четверта стрічки. Переплетені в одному творі особи «я» та «ми» вчинили псалом придатним до того, щоб його відмовляти як особисто, так і спільно. В контексті групи, до якої належить псалом, цей твір інтерпретує значення паломництва. Тоді як попередній псалом розповідав про паломників, які прийшли до мурів святого міста, псалом 122:2. Наш твір є першими словами паломників, якими благають Господа бути для них милостивим. Паломники скаржаться, що рясно отримали погорду від гордих та багатих, однак стрічки нічого не говорять про соціальний чи історичний контекст паломників. Можливо, їх осміювали з огляду на релігійні переконання та перенесені жертви. Відповідаючи на закиди, паломники підносять свої очі до Господа в жесті, що благає про милосердя. Образ, змальований у другій стрічці, є одним з найкрасивіших псалтиря, який прикликає слугу, що з увагою споглядає на руки своїх панів, щоб в навіть найменшому русі побачити знак їх бажання та їх прагнення. Така постава запозичена з звичаїв царського двору Близького Сходу, про що говорить хоча б кам'яна статуя писаря з Каїрського музею, який тримає руку над папірусом, готовий записати текст, а його погляд звернений на його пана. Цей образ писаря відноситься до надії бідного, який знає, що як лише рука Господня почне рухатися, то створить справедливість і знищить всіх, хто утискає бідного. Тому слова «Очі мої завжди звернені на Господа» Псалом 25:15 і «Очі мої заникають» разом з повтореними кілька разів закликами «Помилуй» друга-третя стрічка мають особливе значення, виражене за допомогою символу наситу третя-четверта стрічка. Не йдеться про насит роками життя чи достатком, згідно східного переконання, але про насичення відкиненням і насмішками, яке означається прикметником «надто». З обличчям, зверненим до Бога, що на небесах перебуває і в той самий час на арці завіту у Єрусалимській святині, паломник очікує визволення від пригнічення «легіонім». В часі переслідувань юдеїв, в часах селевкидів, нащадків Селевка, генерала Олександра Македонського, проти якого боролися Маккавеї у другому столітті до нашої ери, це слово читалося розділеним на двоє – «легіонім». Горді греки. В такий спосіб особисте благання переродилося в національне. Паломники споглядають на небеса, щоб звідти отримати те, що не отримують на цьому світі. Хоча їх молитва не говорить, чого саме вони очікують від Бога, лише виражає переконання, що з Богом вони зможуть перемогти світ.
Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.